Гостей ми брали по принципу електронної черги. Існує в нашому місті електронна черга. Діти, які не потрапили в інші дитячі садки в мікрорайоні Озерна, потрапили саме в наш заклад дошкільної освіти. Садочок сучасний, новий, обладнаний сучасним обладнанням. Харчоблок забезпечений індукційними плитами, спеціальним посудом для індукційних плит. Достатня кількість маємо меблів, іграшок, текстилю.